все ж таки буду говорити з точки зору не як медик, так, як спеціаліст, а як економіст, який би все ж таки як думати, економіст, я думаю, як таке питання правильно знайти фінансування і кошти для нашої медичної галузі. Бо сьогодні кожен з нас підтвердить, що медицина потребує реформи і безкоштовної медицини у нас немає. І кожен українець, і навіть і бабусі, пенсіонерки зобов'язані витягувати останні шкарпетки, так, щоб їм зробили то уколо в лікарні чи дали відповідних там ліки, тому що нічого немає безкоштовного, а за все потрібно платити. І такий підхід, звісно, нікого не влаштовує. Ми розуміємо, що потрібна системна реформа, якої так давно вже українці чекають. Але правильно сказав колега, що пройшло 3 роки, і ми, от, слава Богу, нарешті, вже от на 3-му році лише отримали якісь документи, той законопроект, по якому ми можемо дискутувати. Добрий він, поганий, але ми хоча б щось маємо. У нас був такий міністр Квіташвілі, рік часу сидів, розумієте, який розказував про реформу, і так і не зумів внести в парламент жодного законопроекту, якраз який би стосувався глобальної медичної реформи, то, що потребувало суспільство. Дійсно, сьогодні Україна недостатньо витрачає, або навіть замало, радикально там замало витрачає на медицину, там 3,8, скільки. Теза. Я вам чесно скажу, тому що цих коштів не вистачає. Давайте говорити чесно. Зараз йде масове закриття, Олексій, дай дозволь, я закінчу. Масове закриття йде лікарень, особливо так званої з децентралізації, коли почали її скидати на місця. Зрозуміло, що в нас регіони всі дотаційні. У нас лише 6 областей було не дотаційних. От ви знаєте, мені подобається, коли народний депутат каже, йде масове закриття лікарень. І цифра. Скільки закрили? Я вам скажу, відділення, тільки можу по своєму окрузі сказати, що яка проблема. Наприклад, в Підволочиському районі, Підволочиська лікарня, яка одна з найкращих, сьогодні має заборгованість по заробітній платі більше 4 мільйонів. У мене сьогодні є стоїть проблема в Вишнівці, де практично немає чим отримувати персонал. Сьогодні стоїть питання по Чаєві, Євшунці і так далі. Не стаття за мінімальну заробітну платню, це не закриття. Ми говоримо за відділення. Наприклад, йдуть ціле відділення, йде проблема цілісного фінансування медичної галузі. Дайте мені ще одну хвилинку, відсуньте рекламу, будь ласка, на хвилину. Давайте говорити по факту. Тобто ми повернемося до того, що сьогодні медицина потребує коштів. Де ті кошти взяти? Вони є в економіці, з тіні їх треба витягувати і належно фінансувати. Є дві системи в світі, як є державна система медичного забезпечення і страхова, так, яка є. Є ще змішані. Ми пропонуємо, звісно, що можливо нам і був вигідний варіант, де якийсь новий чи змішана система. Я розумію, що обов'язково медичне страхування потрібно вводити, але ми не повинні зробити, щоб медицина має стати виключно платною. Якщо ми це зробимо, тоді велика треба відреагувати за межою. Завдання народних депутатів зараз зробити таку реформу, яка була б якісна і незворотня. От насправді, якщо по гамбурзькому великому з вами рахунку. І підтримую. І на жаль, ми не обговорили все ж таки стратегії, яка ж система має бути. Тобто, так, тобто не оприділилися, ми її не почули. Але хотів би сказати, що ключова проблема на сьогодні, я вважаю, для нас це дійсно такий, би мовити, тихий геноцид української нації, який відбувається. Бо давайте говорити правді в очі. Ми сьогодні займаємо 2-е місце знизу по темпах приросту населення серед 240-210 країн в світі. Тобто практично останні, передостанні. То ця вся це, ситуація складалася це роками. Це не за останній місяць. Ця система існуюча допомагає цьому. Ні, я не за то хотів система сказати. Система охорони здоров'я існуюча допомагає цьому. Ну, дивіться, це один із ключових факторів неякісної медичних послуг, в тому числі відсутність якісних ліків і так далі. Тому що темпи старіння, вимирання, дитяча смертність, онкологія, все інше, вони є жахливі. І коли нам сьогодні розказують, що, а на жаль, але в Україні навіть згідно з держстатистики, Держкомстату споживання хліба, то в Україні переживає, на жаль, приблизно 30 мільйонів українців, а 10 мільйонів десь на заробітках. Тому що навіть темпи споживання хліба у нас з 2001 року впали втричі. От про це жахлива статистика ніхто не говорить. Ви розумієте, чому? А такий тихий геноцид. От тому там так мовити, війна на сході, тут неякісні медичні послуги, тут жахливі пенсійні, там відсутність коштів, і там ще займаємо 60% населення за межою бідності. В кінцевому результаті от ми оті всі плоди споживаємо. Вибачте, тому дійсно, а я хочу медична уточнити. Реформа Михайло, от сьогодні ви вона... Можете пояснити мені значення слова геноцид? От я знаю значення. Я вам скажу, а знаєте, що таке геноцид? Скажіть. Це геноцид є двох, або він свідомий, або просто він спланована безграмотний. Або спланована акція. То ви вважаєте, що це спланована акція? Або через просто свою недолугість, некомпетентність певних осіб, керівників держави, в тому числі в медичній галузі. Тому що медицина відіграє важливу роль.
якщо сьогодні її не належно ні провести реформу, якщо ми цього не зробимо або не будемо фінансувати, то наслідки будуть, от які ми маємо зараз. Хвилина до реклами, тому, пане це велика проблема. Ми бачимо, як нація спивається, ми бачимо, як нація деградує, і це велика проблема. Замість того, щоб займатися оздоровленням її, щоб займатися належне фінансування. Давайте в мене дуже просто. Ми, щоб у нас якість була медичних послуг, в нас все ж таки потрібно на законодавчому рівні закріпити суму виділених коштів з бюджету, так як це в інших країнах. Якщо б ми поставили 5%, за які говорили, від 5, мінімально, так? Наприклад, для армії. Цього року ж там ж була ейфорія, що на озброєння 5% від ВВП. Це майже 130 мільярдів гривень. ВВП країни 2,6 трильйона гривень. Так? На сьогодні на медицину направлено 58 мільярдів. Це, тобто, менше, ніж 3%. Давайте говорити об'єктивно. 2,7, якщо точніше бути. Тому ми, якщо б мали... Справді більше. Я говорю за саму медицину. Місцеве самоврядування додає з власних коштів. Але і тому, відповідно, ці кошти, звісно, що не вистачить для якісної медичних послуг. Тому, в принципі, є моделі обов'язкового медичного страхування, а сьогодні в нас, згідно рішення Конституційного суду, це є добровільне медичне страхування. І тих заробітних плати відраховані тих 5%, якби вони цільово йшли на медицину, а не на всі послуги, які там держава в бюджет має собі, тоді би ті кошти, наприклад, залишалися на місцях, якщо ми говоримо про децентралізацію, оновлювалися фонди, закуповувалися медичне обладнання, збільшувалися доплати лікарям і так далі. Тоді ми побачили би якість. Давайте ці речі в законі пропишемо. Я за медичну реформу. Все ж таки прихильник змішаної моделі. Вважаю, що на цьому етапі для України вона є найбільш оптимальна. Вважаю, що потрібно як мінімум забезпечити не менше 5% від ВВП на медицину. Я вважаю, що навіть страхова медицина повинна перекривати, особливо для малозабезпечених і пенсіонерів, потребу. Тому потрібно це правильно розрахувати. І ще одна теза, і Олексію даємо слово. Я все ж таки підтримую.